Знову під ворожим обстрілом Херсонщина. Двоє людей поранені в Одрадокам'янці Бориславського району. В районній адміністрації повідомили, поранено подружжя пенсіонерів. Їх ушпиталили. Била армія РФ сьогодні і по Херсону, поцілила по комунальному транспортному підприємству. Через ворожий обстріл пошкоджено дах будівлі та тролейбус. 8 поранених та близько сотні пошкоджених будинків. Такі наслідки обстрілу Кушугумської громади на Запоріжжі. По селищу окупанти били реактивними системами. Весь день місцеві жителі ліквідовували наслідки обстрілів. Подробиці в сюжеті. Медики та надзвичайники їдуть на допомогу жителям Запорізького району, які постраждали під час обстрілу. Вночі росіяни вдарили по мирному селищу реактивними системами. Поранення отримали 8 людей, 3 з них – працівники швидкої. Вони тільки при заїзді сюди попали під обстріл, там побили їм автомобілі і медперсонал постраждав, там легкі ступені здоров'ю, там нема загрози. Після обстрілу вогонь охопив будинки місцевих жителів. Полум'я приборкували рятувальники. На жаль, 4 будинки зруйновані повністю, вигоріли, ще 5 будинків мають значні пошкодження і близько 100 будинків, за інформацією місцевих органів влади, мають пошкодження, які підлягають відновленню. Увесь день місцеві жителі ліквідовували наслідки обстрілу та з жахом згадували те, що довелось пережити. Лягла відпочивати і читала книгу, та почула, щось гуде. І я підскочила з ліжка, і почались вибухи. Я впала на підлогу та лежала на підлозі. Подушками накрилась. Мене так трусило, я не могла навіть в телефон влучити. Не могла сину навіть слово сказати до ладу. Поруч із Тетяною її син Сергій. Каже, приїхав одразу, щойно дізнався про обстріл. Забрав матір у безпечне місце. Зараз вони приїхали, щоб оцінити масштаби руйнувань та трохи прибрати. Всі вікна вибиті повністю, 7 вікон зруйновано, альтанка уся, мангал, все, що було тут. Будинок, дах постраждав, а вікна, це таке головне, що мати жива. Окрім будинків, пошкоджені їх комунікації. Над їх відновленням працюють електрики та газовики. У громаді, кажуть, побиті хати вже обстежили, завозять будматеріали для відновлення. В першу чергу ремонтуватимуть зруйновані покрівлі. Не так все просто, тому що всі криші в основному старі, і та доска, як і бруси, вони вже просто вийшли з ладу, і туди просто так не прибити. Тому все заново треба робити криші, це саме головне і саме дорогостояще питання. За фактом обстрілу селища прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».